Сьогодні в рідному селі 26-річної Тетяни Шутяк з нею прийшли попрощатися рідні, близькі, а також працівники Нацполіції області. 24 січня їй мало виповнитися 27 років. Тетяна виросла в інтелігентній родині, бабуся, дідусь та матір – педагоги. Дівчина закінчила із золотою медаллю школу та з відзнакою Одеську юридичну академію, розповідає її перша вчителька Валентина Ткачук. Це її наполегливість ще навчання в школі. Потім вона закінчила школу золотою медаллю. Вона дуже була багато. Ми брали її на олімпіади, вона здобувала результати. Таня досягла на свої роки досить непоганий злет. Це майбутнє було і для родини, і для сім'ї, і для нас, як односельчан, і для всіх її друзів. Після закінчення вишу Тетяна Шутяк потрапила на стажування до Верховної Ради України, стала помічником тоді ще народного депутата України Дениса Монастирського. Пізніше працювала в Міністерстві внутрішніх справ заступницею керівника патронатної служби. Її подруга дитинства Анаїт Болібрух розповідає, Тетяна любила свою роботу і вірила в те, що робила. В неї жодних сумнівів не було в напрямку, в якому вона рухалась. І вона була щаслива в своєму житті, в своїй роботі. І нехай її життя було таким коротким, але воно було щасливим за 100%. Надійнішого друга, подруги в моєму житті, напевно, не було і немає. Таня була хрещеною мого сина, і коли я обирала, хто буде хрещеним, ніяких сумнівів не було, що це буде саме Таня. Її подруга каже, дівчина мала нареченого Івана, з яким планували побратися. Поховали її в рідному селі Соколівка на Ярмолинеччині. Нагадаю, Тетяна Шутяк загинула 18 січня в Броварах в авіакатастрофі, перебуваючи на борту гвинтокрила разом із керівництвом Міністерства внутрішніх справ України. Церемонія прощання з ними відбулась вчора в Українському домі в Києві. Її відвідав президент України Володимир Зеленський. Загиблих керівників Міністерства внутрішніх справ, зокрема міністра Дениса Монастирського, який також був родом із Хмельниччини, поховали в Києві на Байковому кладовищі. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.